Під вечір активізувалися авіаудари. Маємо 4 потрапляння в області, 3 з них місто Черкаси і 1 це Чорнобаївський район. На щастя, травмованих і поранених немає. В цілому ситуація контрольована, без паніки. Ми сьогодні підключили до ситуаційного центру поліції 120 камер. Дякуємо за співпрацю місту і бізнесу. Ми розширюємо мережу укриттів. До речі, бізнес дуже активно підключається, за що теж дякуємо. А якщо раптом вас ще десь кудись не пускають в приватні там торгівельні центри чи якісь школи, офіси, я не знаю, обов'язково повідомляйте, будемо реагувати.